А наш ранковий ефір, правда, тут лайв триває. Доброго ранку тим, хто тільки-тільки долучився до нашого ефіру. А у на до нашої студії завітав е, юрист та адвокат Ярослав Попов. Доброго ранку. доброго ранку. Давайте доброго ранку. насамперед обговоримо мовний закон, який вступив в силу із 16 січня. Що він передбачає? Ну, по перше передбачає сферу регулювання державної мови в усіх соціальних, побутових та професійних сферах. А, даний закон. Не потрібно лякатися, як багато люди пишуть в інтернетах, що приватне спілкування буде стосуватися тільки української мови. Цей закон стосується нормальної практики регулювання державної мови в усіх сферах життя. Тобто, всі професійні установи, державні та інші побутові, повинні своїм співробітникам та людям, які обслуговують людей, доносити ту інформацію, що все повинно бути українською мовою. Тому основне простим. Простою мовою українська мова буде е, тепер в усьому просторі, що стосується нашого побутового, соціального чи державного життя. Хто Всі до покарання? Так. так, покарання. Яке буде? Е, закон України передбачає таке покарання як штраф, але е, тільки з наступного року. Давайте розберемо механізм е, запровадження цього штрафу. Кабінет міністрів призначає уповноваженого з питання регулювання мови та. Передбачає такі, таку сферу, як попередження. попередження. Тобто, якщо людина, наприклад, ви б в ресторан і вас обслуговують російською мовою або іншою якоюсь мовою, ви можете попередити людину та зверну... та зафіксувати цей факт, що людина спілкується вас не українською мовою. Після цього ви пишете скаргу до уповноваження, яке призначає кабінет міністрів, і уповноважений повинен. Протягом 30 днів розглянути цю скаргу та винести попередження усне та письмово, щоб людини, щоб, наприклад, суб'єкт господарювання прийняв до уваги той факт, що потрібно регулювати е, е, своїх співробітників, щоб вони спілкувалися українською мовою з клієнтами. А після цього, якщо не буде прийнято ніяких мір, вже виноситься штраф. Від 200 до 400 неподаткових мінімумів доходів громадян це від 5800 гривень до 6800 гривень. А платитимуть їх підприємці, не Звісно. робітники. Ні, ні, ні. Звісно, керівники установ. Угу. Чи матимуть це якісь негативні наслідки для бізнесу? Я думаю, ні. Це нормальна практика в усіх розвинутих країнах, що державна мова регулює регулюється певними законодавчими актами. Тому о, ніяких негативних наслідків, якщо... Люди відповідальні, вони хочуть жити в Україні, працювати в Україні, дотримуватися законності та принципів конституції. Я вважаю, ніяких негативних наслідків не повинно бути. Я ж ще раз наголошую, це не стосується приватного спілкування, тобто ніхто не буде там керувати або втручатися в особисте життя людини, переписки, інстаграм і так далі. Це стосується лише професійного, професійної. Сфери життєдіяльності. І це ну, звісно нормально. Питання з приводу контролю: хто контролюватиме, хто е, призначатиме ці штрафи? І чи взагалі можливо проконтролювати усі усі е, підприємства, аби вони говорили от суто українською мовою? Я думаю, що це такий захід, як е, така превенція, деяка, тому що е, контролювати буде уповноважений з питань мови, які призначаються Кабінетом міністрів. Е, це буде визначений орган. А, чи можливо контролювати все? Я не думаю, що є на меті у держави контролювати саме, запровадити та наголосити, що це важливо. А, механізм звернення та стягнень. Я вже про нього розповів, як це може бути, але будь-яка будь-який відповідальний громадянин України може також скласти скаргу та звернутися до повноваження з питання контролю мови, зафіксувати той факт, ну, наприклад, на мобільний телефон. Але є певна колізія тут у законодавстві. Вона стосується того, що, наприклад, я не можу вас знімати без вашої згоди. Тому цей доказ він не буде мати ніякої юридичної сили, якщо ви заперечені в адміністративному судочинстві, до прикладу, скажете, що я не давала згоду на зйомку, так. тому цей доказ, що ви, наприклад, спілкувалися зі мною російською мовою чи іншою будь-якою мовою не українською, він не має бути юридичною. Підтверджено, тобто цей доказ не має юридичної сили. А якщо це буде аудіозапис? А, аудіозапис, згідно запис загідно законодавства України, також не можна проводити а, секретно. Тобто, тобто ага. ти ніяк не можеш і довести, довести. того, що з тобою. Ну, по факту, це така юридична колізія. Що стосується таємного там, аудіофіксації, так, по-перше, потрібно буде проводити широку експертизу. Так? Угу. А, це вже більше до кримінального процесу та. Стосується злочинів вчинення злочинів, коли спеціальними засобами фіксують аудіорозмови, але ж потрібно довести буде, що саме вибули та на аудіозаписі, а це потрібно призначати експертизу. Експертизу можна призначити тільки суд. А так як тільки суд може призначити експертизу, повинен бути якийсь процес. Тобто, по суті, ми нічого зробити не можемо, і зафіксувати доказів. У нас немає можливості. Ну, ви можете з каргою. свідки, так можуть бути свідки, але ж це потрібно знайти не менш ніж двох свідків, тому що це адміністративне судочинство, щоб вони застали викликати поліцію, наприклад, зафіксувати той факт. Тобто на практиці, в широкому понятті, цей процес ще не відрегульований. Тобто є якийсь такий от закон, який е, пропонує е, всім перейти на державну мову. В принципі, це нормально. Але механізм такого якогось жорсткої контролю за відповідальністю, він ще, я думаю, буде в судовій практиці десь в ближайшому часом. Тому що ну, юридичною мовою, щоб е, бачити весь процес якось більш широко, потрібна судова практика та рішення суддів. Вже спираючись на ці рішення суддів, можна дійти до висновку, як буде контролюватися, регулюватися, яка буде доказова база і так далі. Тобто, по суті, все не так страшно, як російськомовні люди пишуть в соцмережах, що обмежують їх права, і наскільки я знаю, там є виняток у цьому законі. Якщо людина попросить, так якщо людина попросить перейти на іншу мову, це буде нормально, але це стосується тільки особи з громадянства та громадян інших країн. Але в, в режимі приватного спілкування ну, людина може попросити, але ну, якщо, наприклад, він українець, е, як це визначити, теж дуже тяжко. Е, але е, якщо він просить, ну, наприклад, лікувіна, яка обслуговує, вона може відмовити продовжити спілкування на е, українській мові, тому що в законі визначено тільки дві мови: українська, англійська мова, що стосується, е, наприклад, організацій, що працюють з Іноземними компаніями або інтернет-ресурсами, веб-програмами, комп'ютерними програмами, що мають на цілову аудиторію також іноземців. Тому ну, такий виняток є, але не все так страшно, як ну, цю тему можуть так розганяти, тому що приватне спілкування це не стосується. А якщо ти людина проживаєш в Україні, ти ведеш е, свою професійну діяльність. То потрібно дійсно володіти державною мовою. Це якось такий це норма. Це це звісно норма. Тому що не можна ну, представити, наприклад, Німеччину, де будуть спілкуватися там будь-якими мовами. Нема питань: спілкуватися хочете. Це ж демократія, вільна країна, як і Україна. Але всі державні справи, сфера обслуговування, будь ласка, потрібно проводити на своїй мові. Нас просто в Україні звикло до того, що українською мовою маніпулюють і постійно щось обіцяють, і мало хто виконує. Тому цей закон знову підбурив людей, які проти, і ми мусимо як адаптика. Я, я, я цю їх цю. розумію, тому що я теж в приватному своєму житті спілкуюся російською мовою. Мені так зручно, я так звик. Але у професійній діяльності, так як я адвокат, я повинен згідно з закону, спілкуватися українською мовою. Я веду. Справу українською мовою, переписку українською мовою цього нема питань. Навпаки, це ж, це ж наша рідна мова. Як можна? Ну, якщо ти хочеш жити в цій країні, потрібно знати українську мову. Це нормальна практика. І повертаючись до цього закону, наскільки я знаю, згідно з ним. Держслужбовці обов'язково мають скласти іспит. У якому форматі взагалі це буде? Чи відомо щось про це? Так, так. механізм прописаний в законі, буде система оцінювання, яка починає. Вона буде схожою на зовнішнє незалежне оцінювання. Бо якщо це буде якийсь інший формат, це може знову ж таки під ну розвинути корупцію. корупцію. Так, ну мені тяжко відповісти на це питання. це для мене таке не юридичне питання, тому я читав законі визначені норми, про буде тестування обов'язково для держслужбовців, і буде система оцінювати. В якому форматі е, треба звернутися більше до закону детальніше? Так, стосовно спілкування і, і як з нами мають спілкуватися, ми поговорили. А є ще таке, також українською мовою має подаватися інформація на цінниках, інструкціях, маркуванні, квитках та меню. Хто буде це теж контролювати? Чи ті самі споживачі мають? Ті самі споживачі, вже якраз мають право там можуть фіксувати даний факт, тому що це вже не зйомка приватної особи, а це якраз та доказова база, яка може бути слугувати причиною для звернення до уповноваженого з контролю мови? Тобто, наприклад, якщо в ресторані ви побачили меню російською мовою і нема української, да ви можете звернутися зі скаргою до відповідного органу, яким якщо призначається кабінету міністрів. І після цього е, уповноважений з питань мови попередити цей заклад, сказати, що, будь ласка, надрукуйте українську мову згідно до положень даного закону. І якщо це не буде зроблено і повторне буде порушення, то вже буде накладатися штраф. Але якщо так по-людськи подумають, хто буде цим займатися, навіщо взагалі це потрібно? Це витрачати реально свій особистий час. Я думаю, що знаєте, ну, люди різні. У багатьох людей є свої певні. Е, Можливо, задачі, які вони хочуть реалізувати, е, таким чином докону комусь кому щось е, донести, якусь інформацію, що от потрібно там додержати цього закону. Тому ну є відповідальні особи, є більш лояльні. Ну, це це, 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 це свобода нашого суспільства. Я згадала один приклад із власного життя. Українську мову обслуговували, але е, коли я пила каву і побачила, що на е, стаканчику. Маркування «Made Росія, от от тоді чесно, я написала не скаргу, але пропозицію: що якщо ви обслуговуєте в Україні розмовляєте українською мовою, то користуйтеся українськими е, українського виробництва всім. І mm. мені навіть не зреагували на, на цю пропозицію. Бачите, та за завдяки цьому закону, якраз можна буде вже там відстояти свої права. Тому ви самі відповіли це питання, хто буде цим займатися? Звісно, коли ми перебуваємо в такому стані, з там наш. Сусідам стані війни, то е, багато людей, напевно, будуть звертати увагу на такі речі. Але ж е, потрібно також розуміти, що більш лояльно відноситись до людей, які спілкуються там, російською мовою в побуті, які будуть відмовлятися, які будуть агресивно настроєні. Їх теж можна зрозуміти, тому що в принципі конституція нам і гарантує свободу спілкування, і про це теж не треба забувати. Тому цей закон він такий більше е, не імперативний, що. Ну, він, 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 він імперативний, але з точки зору рекомендацій, зрозуміло. І знову ж таки, е, судячи із закону, передбачено покарання за навмисне спотворення української мови в офіційних документах і текстах. Як відрізнити навмисне від е, якоїсь такої там опічатки, наприклад? <гум> Дуже тяжко відповісти на це питання, тому що, напевно, є, Ну є люди, які можуть там якось українську мову перекручувати навмисно. Це потр потрібно робити експертизи також. І я думаю, що якісь мовні експерти можуть визначити якийсь там умисел в цьому, щоб українське якусь речення там перефразувати так, щоб висміяти цей закон, наприклад, або яких якийсь факт зв'язаний з українською історією. Ну, я думаю, що. Якось так. Зрозуміло. Поговорили про мовний закон. Що зараз, крім мовного закону, гостро стоїть в Україні? З чим ви найчастіше стикаєтесь у своїй практиці? Ну, ви знаєте, я працюю в сфері допомоги людям, які в кримінальних провадженнях. Так. Як захисник, адвокат, та в IT-сфері. Тобто, угу. наприклад, ну, так. Це не таке гостре питання, але вона дуже, дуже вузька. Питання регулювання ринку IT, діяльності ІТ-компанії, вводу п'ятої групи ФОП. Це таке питання, яке мене особисто цікавить, тому що дуже багато підприємців в Україні, які якраз створюють високооплачувані трудові місця, але не платять податки, тому що користуються там, такими самими схемами, як. ФОП третьої групи вивід туди за заробітної плати працівникам і, і держава, як би вона не хотіла, не дуже хоче це регулювати. Як і в самі ж компанії не хочуть. Але як можливо врегулювати? є якраз такі наробітки щодо там стороні окремої групи, щоб була нижча податкова ставка, але було все в біло. Тоді, звісно, наповнення бюджету буде йти. Висока. Також яка тема ще ну, гаряча для підприємців. Так. Це закон про контроль іностранних компаній, так званий угу. кік, про те, що він, до речі, теж вступив в силу з 1 січня. січня. 2000 а що Він передбачає Він передбачає якраз те, що ну, у нас у багато бізнесу є компанії за кордоном, так. які ведуть напряму діяльність контрагентами і так далі. Зараз він передбачає те, що. Якщо компанія оборот її більше ніж 2 мільйони євро, то потрібно її добровільно реєструвати в українській податковій і сплачувати додаткові податки. Тобто це таке питання достатньо гостре для тих, хто для тих, хто веде реальний бізнес за кордоном, тому що потрібно буде податки платити не тільки в цій країні, де ви веде mm -hmm. бізнес, але й в Україні. А це не сприяє тому, щоб великі компанії роздрібнювали дочірні підприємства. Це, це якраз, якраз одна із сфер, як це реалізовується, реалізовується. зараз, так створюються окремо декілька компаній в цій же компанії на інших людей. Але ж ви розумієте, що це такий теж примусовий захід, який зажимає власників бізнесу, і вони щось придумують замість того, щоб зробити якусь, наприклад. Там п'яту групу для тих же іт підприємців дати нижчу податкову ставку, щоб працювали в білу. Тобто, е ну такий гарячий закон. Ну, про ФОПи вже перенесли. Так. Те, що було гаряче, е ну, все, що мене стосується, поки, -поки, -поки так. Дякуємо вам. Ми нагадаємо нашим глядачам, що у нас в гостях був Ярослав Попов, юрист-адвокат. Друзі, дякую за вашу увагу. Адже ми завжди готуємо для вас ці багато цікавої та корисної інформації. Не забувайтеся підписуватися на наш Ютуб канал Правда Тут, аби нічого не пропустити. І не забувайте про дзвіночок, який буде вам нагадувати про те, що на нашому ютуб каналі вже з'явилися нові і цікаві новини.